Сучасний 3D-принтер був винайдений ще у 1995 році, однак своєї шаленої популярності набув саме зараз. Що тільки не друкували з його допомогою – предмети інтер'єру, дизайнерський одяг, автомобілі, ба навіть солодощі. Та нещодавно винахідники з Китаю за 3 години на 3D-принтері надрукували собі повноцінно двоповерхову віллу. Більше того, 3D-будинок вже має внутрішню обробку, проводку, водопровід, сантехніку, меблі і інше необхідне начиння. Наразі фрагменти вілли друкуються з певного складу, який тримається в таємниці. Крім того, за словами винахідників, будинок відрізняється високою теплоізоляцією. В ньому не жарко влітку і не холодно взимку. Також відомо, що в цей секретний склад входять матеріали, отримані з промислових і сільськогосподарських відходів. А ще повідомляється, що надрукований на принтері будинок має здатність витримати землетруси з магнітудою 9 балів. Він не боїться вогню та води. А от що полюбляють друкувати маленькі винахідники у столиці, дізнавалася наша Ірина Большакова. 3D-друк у сучасному житті став проривом у багатьох галузях. Він значно точніший та оперативніший класичних технологій виробництва. Результати його роботи ми вже можемо побачити і в медицині, і в будівництві. Саме тому у Київському палаці дітей та юнацтва гурток 3D-друку користується великою популярністю. Тут перед школярами відкривається вікно у завтрашні технології. Ми навчилися робити шестеренки і робити там пазл або якийсь там брелок. Я хочу зробити якусь свою іграшку на 3D-принтері або там якийсь дім великий. Нижня вікова планка юних конструкторів обмежена 10 роками, але у своїх фантазіях і проєктах вони обмежень не знають. Двічі на тиждень сумлінно вивчають базові основи моделювання. Головна мета гуртка – навчити дітей новим технологіям і ознайомити їх з цими новими технологіями і дати їм можливість у майбутньому вибирати професію, вже виходячи із їхніх навичок. У двох групах – перша з 10 до 13 років, а друга старша – 13. Заняття проводяться переважно практичні. Школярі вчаться складати прості програми моделювання, а потім роздруковують свої вироби на принтері. Пошарове формування об'ємних моделей відбувається з нетоксичних матеріалів. На площину побудови, згідно з програмним алгоритмом, блоком друкуючих головок наноситься рідкий фотополімер. Я спроектував брелок на ключі. Можна робити на комп'ютери і різні віші. Завдання надрукувати іменний брелок учень виконав на відмінно. Освоєння цього фаху відкриває перед школярами можливості у виборі майбутньої професії, робить їх конкурентоспроможними на ринку праці. У гуртку виховують майбутніх дизайнерів та інженерів. Наша програма пішла вже на затвердження міністерству. Тобто, взагалі ідея в тому, щоб програму цю затвердити і розповсюдити по школах, щоб діти навчалися не тільки тут. А розвиток 3D-друкування теж не стоїть на місці. Вже відомо, що сучасні принтери можуть друкувати людські органи і навіть їжу. То щиро бажаємо київським школярам творчих злетів на науково-технічній ниві.